Більше 200 курсантів Оршанецького навчального центру отримали дипломи. Освоювати військовий фах юнакам довелося не на заняттях, а в реальному бою. Буквально кілька днів тому весь призов повернувся зі сходу країни. Детальніше – наші кореспонденти. Стримано, по-військовому і без зайвого пафосу. Так випускникам Оршанецького навчального центру вручають дипломи. Та от свої знання цим юнакам довелося здобувати не за партами. Призов 19-річного Ігоря Новака відправився на схід ще в середині березня, а повернувся кілька днів тому. Тепер родичі хлопця не без хвилювання спостерігають за врученням диплома. Мама впевнена, син його чесно заслужив. Слава Богу, всі повернулися. Весь наш призов, наш молодший призов повернувся додому. За що ми вдячні Богу, самі собі, за те, що ми вистояли. І я горда, що в такий трудний час мій син не схибив і не підвів ні своїх батьків, ні свою Україну. Це відео відзняте у квітні під Амвросіївкою. Ось так у польових умовах та під обстрілами охороняли кордон викладачі та курсанти навчального центру. Повернутися додому пощастило не всім. Кілька днів тому на цьому ж плацу прикордонники прощалися із 5 побратимами. 2 офіцери, прапорщик, старшина та водій загинули 14 червня під час бою в Маріуполі. Вам не можна тепер схибити. Знаєте, як в пісні. И мальчишкам нельзя ни солгать, ни обмануть, ни с пути свернуть. Потому что 5 человек, 5 прикордонників будут дивитися на вас и судить все ваши поступки. Прапорщик Сергій Кожем'яка командував взводом. Можна сказати, що йому пощастило. Застава, на якій він ніс службу, потрапила під мінометний обстріл терористів. Чоловік отримав кілька осколочних поранень. Та попри це відмовився від госпіталізації та залишився у строю. Щоправда, про цей вчинок прикордонник соромиться розповідати. Відповідальність якась була. Пробували допомагати друг другу, пораненим допомагати. Старший прапорщик Шерстюк допомагав пораненим відійти в безпечне місце. Потім разом із лікарями надавали допомогу їм. Під час антитерористичної операції відзначилися не тільки офіцери та прапорщики. Чимало курсантів нагороджують відзнаками за мужність. За кілька днів випускники поїдуть із навчального центру на кордон, постійне місце служби. Із собою вони візьмуть не тільки знання, а й безцінний бойовий досвід. Вікторія Курченко, Віка Новини.